реліквія державна, національна, яка лежить перед нами і яка за кілька хвилин стане одним з титульних експонатів нашої колекції. Цей прапор є так, символ героїзму, на слабості нашої волі. Як би там не було, прапор був збережений, і він знаходиться тут. Він є символом героїзму і доблесті всіх захисників, хто був на заводі «Азовсталь». Це представники Збройних сил, і Національної гвардії, Нацполіції, полку «Азов», прикордонників, простих людей, медиків, усіх, хто там знаходився, наших працівників також. Я думаю, що цей прапор має стати символом незламності та героїзму нашого народу і символом відродження. Можливо, якщо пройде, коли пройде певний проміжок часу, я думаю, що було б дуже добре, якби цей прапор знову побував хоча б раз в Маріуполі, коли вже він буде звільнений і був піднятий на тому самому місці, де його знімав наш працівник. Будь ласка, значить, ось тут ваші дати. Будь ласка. Так, я приймаю. Так. І хочу сказати, що один акт, значить, передається вам, і розповісти, сказати, що в комп'ютерну еру акт пишеться тільки від руки, він залишається тільки ось у двох екземплярах, один для нас і один ось ця копія передається в вашій службі. Ще раз хочу дуже подякувати вам за цю допомогу і за ваш не тільки військовий, а й громадянський обов'язок, який ви сповняєте з честю, з гідністю і даєте нам творити і мирно жити. Дякую дуже. Безперечно вдячні всім захисникам, всім підрозділам, які були на Азовсталі до останнього, хто не зрадив присязі, хто до останнього воював, боровся, не дивлячись на те, що були дуже складні умови. Все одно наші незламні воїни, вони стояли до останнього. І наразі наша задача – докласти максимум зусиль, щоб вони повернулися якнайшвидше додому. Такі реліквії повинні справді зберігатися в музеях, для того, щоб зберігалася пам'ять про вчинки тих героїв, людей, які дали своє життя і здоров'я за нашу з вами Батьківщину, і це справді знакова подія для нас всіх. Речі, і якими є для нас прапори, наша держава, наш народ.